Ой, як на мене, це точно є причина дивуватися, що будинок трьохповерховий зроблений із каменю. От. Ну, може це правда тільки зовнішній пласт, а там може інша структура стіни. Хто зна, але просто дивовижно, із каменя, як середньовічна, але видно, що вона побудована не так давно, ця споруда. От. Але, скажу вам, мене вона зацікавила не тільки тим, що вона от таким чином, а що ще там, як у башт годинник, зараз я не покажу вам, пізніше покажу, мабуть. Я думав, церква, а підійшов отакий будинок, така архітектура. От як вам?